Стилет чи стилус? Євген Маланюк. Стилет чи стилус? Не збагнув. Двояко вагаються трагічні терези. Не кинувши у глиб надійний якор, пливу й пливу повз береги краси. Там дивний ліс зітхає ароматом, і весь дзвенить од гимнів п'яних птиць. Співа трава, ніким ще не зім'ята, і вабить сном солодких таємниць. Там зачарують гіпнотичні кобри під пестощі золототілих дів, а тут жаха набряклий вітром обрій привабить, зрадить і віддасть воді. Та тільки тут веселий галас бою, розгоном бур і божевіллям хвиль, безмежжя, зачарований тобою, пливу в тебе, в твій п'яний синій хміль.